Ми намагаємося комунікувати своїм глядачем і слухачем не лише через ефір, але стаючи ініціаторами саме таких культурних і просвітницьких подій. І я думаю, що написання диктанту єдності – це саме така подія, яка гуртує навколо цінностей просвітництва. Ну і думаю, що це ще й хороші емоції в компанії людей, які розділяють саме такі цінності. Зробили анонс події, що саме Хмельницька філія Суспільного мовника стане локацією, де можна буде написати диктант єдності усім бажаючим. Тому до нас зголосилися прийти представники національних меншин краю, за що ми їм вдячні. Ось, ну і знову ж таки долучилися і наші працівники.